На території Білгород-Дністровського розташовано більше 50 рекламних засобів. Так, на засіданні виконавчого комітету 10 листопада прийняли проект рішення щодо внесення змін в правила розміщення об'єктів зовнішньої реклами на території міста. Вони являють собою регуляторний акт. Покликаний регулювати правові відносини між суб'єктами господарювання, господарської діяльності фізичними або юридичними особами, незалежно від форм власності та підпорядкованості, та виконавчим комітетом Білгород-Дністровської міської ради у процесі розташування об'єктів зовнішньої реклами в межах території міста у відповідності до чинного законодавства. Наприкінці вересня на офіційному сайті міста опублікували проєкт регуляторного акту, розроблений управлінням містобудівництва та архітектури. Пов'язане з розміщенням об'єктів зовнішньої реклами на території міста, відповідно до законів про регулювання містобудівної діяльності, про рекламу, про благоустрій населених пунктів, про захист прав споживачів, про місцеве самоврядування в Україні, на підставі постанови Кабінету міністрів України про затвердження типових правил розміщення зовнішньої реклами. З урахуванням вимог рішення адміністративної колегії Одеського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України. Як зауважила Оксана Колношеєва, надійшло чимало листів від фізичних осіб з зауваженнями та пропозиціями. Спеціалісти їх розглянули та внесли зміни до проєкту регуляторного акту. Цим регуляторним актом регулюється процедура оформлення документів дозвільного характеру, термінів їх дії, умови та строки переоформлення, подовження та скасування, терміни подання заяв, їх розгляду та надання відповідей, переліки необхідних документів для отримання дозволу. Зазначаються містобудівні регламенти, перелік заборон та умов щодо розміщення рекламних засобів на різних ділянках міського простору. Наразі цей проєкт готують на розгляд депутатам з подальшим затвердженням на сесії міськради. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ.